Один приліт, сотні пошкоджень. Десь вилітають шибки та двері, десь сиплються стіни, а десь все разом. У Дніпрі відновлюють будинки, що постраждали від авіаударів рашистів. Кошти на ремонти виділяються з міського бюджету. Наші журналісти побували поблизу одного з ушкоджених будинків, який зараз повертають до життя. Деталі у наступному сюжеті. Без шибок, без дверей – повна хата людей. Останні кілька місяців для жителів одного з будинків у Дніпрі ця загадка відображає їхню реальність. Пані Валентина згадує той ранок. Тоді, у перші дні повномасштабної війни, було кілька прильотів. Ворожі ракети влучили в будівлю навпроти її дому. Ударна хвиля частково зруйнувала й дім Валентини. Муж забіжав, кричить, що то мені, я нічого не можу зрозуміти. Вот, захожу в велику кімнату, у нас найбільша, а там все, все, все в стеклах. Шторы, гардины, все это вот так вот искромсано, изрезано. Ну, в общем, просто всегда думаешь, да, где-то будет там, но не у тебя. Ну, вот видите, как получилось, что мы самые первые вот, попали в такую вот ситуацию. Вибухова хвиля пошкодила не лише дім Валентини. Тоді від ракет рашистів постраждали 6 будинків. Вспоминать это очень, это было страшно, окна высыпались, и дело в том, что в этот момент, когда это было, был самый первый раз, мы все вышли на улицу в это время. И просто тогда, когда мы увидели эти разрушения, я удивляюсь, что все жители остались целы, и никто не пострадал просто от этого, потому что разрушений было очень много, и мы очень долго все это убирали и собирали. После прильоту вибиті вікна затягнули плівкою. Склити відразу не змогли, бо скло заводи у простої. Однак зараз замовлення на вікна вже опрацьовують майстри, і невдовзі пошкоджені замінять на нові. Та обійшлося не одними вибитими шибками. В одному з будинків дісталося й покрівлі. На наступній тиждень буде осуществлено остекление, полностью остекление двух домов. Кровлю также. Кровля был из-за ударной волны был компрессионный удар. То есть кровлю подняло и положило на место. Из-за этого все шиферное покрытие было потрескано. Житлові будинки, які були пошкоджені вибуховою хвилею ракетних ударів, відновлюють коштом міського бюджету. Голова правління звернулася на гарячу лінію. Було відпрацьовано це звернення, і за рахунок цільового фонду з міського бюджету було виділено майже там 300 тисяч, і осіклено і замінено всі вікна безпосередньо в будинку, в місцях загального користування. Це 4 під'їзди, 4 поверхи. Тому у разі виникнення, не дай Бог, якихось складних ситуацій, голови правління ОСББ, ЖБК можуть звертатися на гарячу лінію. Міська влада опрацьовує такі звернення і відновлює інфраструктуру. Номери гарячої лінії міськради ви зараз бачите на екрані. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.